План для розвитку Закарпаття у влади є. Одне із пріоритетних завдань – запустити економіку і не заважати, а допомагати бізнесу, аби наповнювати бюджет краю та держави для фінансування перемоги України. Обговорити економічні виклики і можливості краю за круглим столом зібралися народний депутат від рідного Закарпаття Роберт Горват, представники обласної влади, освіти, держустанов та, власне, підприємців. Одним словом, йшлося про те, кого що болить. Зацікавило в першу чергу тим, що іде процес, іде рух по покращенню взагалі бізнес-середовища, і, можливо, мої знання чи мої компетенції будуть корисні для даного заходу. Особливо бізнес зараз страждає від нехватки замовлень і нехватки робочої сили. Напевно, ці два виклики для нас є найважчими на даний момент. Досі не вирішили, і вирішувати ми, напевно, будемо, як і вся країна, наступні 3 роки. Ми стараємося вижити і працюємо на те, щоб зберегти команду або зберегти існуючий бізнес і адаптувати його до теперішніх умов. Загальний шок, який був у всіх нас, коли почалися бойові дії, невизначеність, порвались логістичні зв'язки. Це саме велике – логістичні зв'язки. Якщо наші покупці – це Україна, Узбекистан і Грузія, і раніше вся логістика йшла через Росію і на Грузію, і на Узбекистан, то зараз, з початком війни, це автоматично все відпало. На сьогоднішній день ці питання вже майже вирішені. Друге дуже велике, важливе для нас питання було – це постачання. І враховуючи те, що багато наших постачальників виявилися на окупованій території, нам треба було швиденько міняти постачальників, скажімо так, на Євросоюз. Третє важливе таке – це довіра до нас, як до України і як до виробників. Тому що наші закордонні партнери боялись платити сюди гроші. Це пройшло, ми доказали, що ми можемо взяті на себе зобов'язання будемо виконувати. Четверте питання – це трудові ресурси. Підприємці в унісон говорили про нестачу кадрів. Чимало працівників виїхало за кордон або пішли до війська. Аби залучити внутрішньо переміщених осіб, потрібно створити їм комфортні умови для проживання. Будівництво житла та питання оренди на контролі у керівництва краю. Аби вирішити питання забезпечення затребуваними трудовими ресурсами, ініціювали захід в одному з найпотужніших освітніх закладів – Ужгородському національному університеті. Знаходити спільні рішення, знаходити нові бізнес-контакти. В той же час це також прекрасний майданчик для комунікації між владою і бізнесом, де представники підприємства і різного роду компаній можуть донести свої проблеми, свої бачення, свої пропозиції до нашої влади. Дійсно, високоякісні кваліфіковані кадри ми можемо лише у співпраці з підприємствами, з бізнесом, з владою. Чому? Тому що ми повинні чути ті запити, ті пропозиції і те бачення, які вони висувають, для того, щоб відповідати вимогам сучасності, відповідати вимогам ринку. Відкрили Закарпаття і створили умови для бізнесу, релокації підприємств. Не ввели комендантську годину, запустили банк землі. Мова про 100 гектарів, які повернули у державну власність і надаватимуть підприємцям під інвестиційну програму. А також функціонує технопарк при індустріальному парку, IT та сільськогосподарські кластери. Одним словом, влада краю всіляко сприяє економічному розвитку, а також чує проблеми бізнесу. Це втрачена сировина, яка закуплялася на територіях, які сьогодні окуповані, або де проводяться військові дії. Це питання експорту, імпорту, сьогодні також робота митниці і в цілому забезпечення робочою силою сьогодні на території Закарпаття. Прилокована велика кількість підприємців і близько 8 тисяч робочих місць, з них 5 тисяч сьогодні зайняті, близько 3 тисяч робочих місць не зайняті. Це потрібно сьогодні нам, владі, працювати для того, щоб організувати комунікацію між бізнесом та працівниками і забезпечити їх робочою силою. Сьогодні такий шанс для Закарпаття, який можна використати для розвитку економіки і надати можливість всій економіці України, яка тут є присутня, працювати і дихати на повну для того, щоб наповнювати бюджет і фінансувати Збройні Сили України. Попри ситуацію, передумови для цього є. Так, надходження у обласний бюджет під час війни з приростом на 35% більше, ніж минулоріч, а до державного – на 20%. І левова
частка від рідного Закарпаття. Такі цифри озвучив очільник податкової служби краю. Говорили також про екологію, аби не допустити підприємства, які шкодять довкіллю. Підняли питання підтримки сільського господарства, кредитування, законодавства, встановлення прозорих і єдиних правил гри на ринку праці, а також важливість фідбеку від бізнесу. Ми всі в одному чулі, бо ваша успішна робота в бізнесі – це податки, які потрапляють в обласний бюджет, в тому числі, і це наша можливість реалізовувати свої функції як органи влади. В принципі, це і ваша успішна робота – це і попит потім на, для навчального закладу готувати вам фахівців, тобто це робота і для них, і тому ми всі в умовах тих, що маємо допомагати один одному. У результаті ініціювали створення майданчика «Центр спілкування» для обміну інформацією між роботодавцями і потенційними працівниками, а також владою на базі УЖНУ, аби готувати тут, на місці, кадри з професіями, потрібними для бізнесу, для наповнення робочих місць.